Руслане, доброго дня. Доброго дня. Ми з вами робимо інтерв'ю по скайпу, тому що соціально відповідальний формат зараз важливий для усіх. Stay home. І вас карантин застав не в Україні, а у Франції. Скажіть, будь ласка, як у Франції люди дотримуються карантину і взагалі що у вас там на вулицях відбувається? Скажімо так, на вулицях не відбувається нічого, тому що людей на вулиці практично немає, автомобілів практично немає, і люди дуже серйозно ставляться до жорстких заходів карантину. Це і дистанція між людьми, це і, власне, виконання правила «залишайся вдома». Практично повністю зведено до нуля соціальні контакти між людьми. І поліція досить жорстко контролює виконання цих правил. А скажіть, які настрої у людей? Паніка є? Чи всі розуміють, що робити і як реагувати? Паніки немає, продукти в магазинах є, і люди магазини не виносять поки що. Ну, досить спокійно, люди довіряють владі, і таке враження, що влада Франції розуміє, що вона робить. Ви при президентові Зеленському були головним спеціалістом, антикорупціонером. Ваш начальник безпосередній Андрій Богдан, коли ви працювали заступником в офісі президента, був Андрій Богдан вашим безпосереднім начальником. Так. Скажіть, чиї прізвища ви одразу принесли і поклали на стіл Андрію Богдану, коли прийшли працювати до офісу президента? Прізвища я маю на увазі тих людей, які заслуговують на те, щоб по ним велися перевірки, які можуть бути в корупційній діяльності якось причетні до неї. Дивіться, в офісі президента я займався, власне, не посадками, так званими, це слово стало модним зараз, а політикою і пропозиціями щодо вироблення правової політики. Це були і пропозиції в сфері судової реформи, в сфері антикорупційної реформи, тому мова не йшла про конкретні прізвища. Мова йшла про те, як створити такі умови, за яких можна було б притягнути до відповідальності людей, які можуть бути причетні до корупції. Але, тим не менш, прізвища завжди лунали, і саме на конкретних прізвищах ми можемо дати приклади суспільству того, що система працює, що влада відповідальна і вона щось робить. Тому, ну, як прізвища не обговорювались? Ну, я вам не вірю, чесно. Які прізвища ви, от скажіть, про що ви говорили? Ми говорили про зміну правового поля. І коли це була перша зустріч президента із керівником спеціалізованої прокуратури, із керівником Національного антикорупційного бюро, то теж мова не йшла про прізвища. Мова йшла про те, що має бути справедливість і мають бути покарані ті, хто був причетний до корупції. Прізвища вже повинні були називати, власне, представники правоохоронних органів, ну і вже потім суд. Добре, у вас був прямо... Офіс президента не мав ні і не має зараз ні повноважень, ні таких прав визначати того, кого потрібно, грубо кажучи, садити до в'язниці. У вас був прямий контакт з президентом Зеленським? Чи ви спілкувалися виключно через Андрія Богдана? Ну, у нас був досить хороший контакт з президентом з самого початку, починаючи ще із виборчої кампанії, коли Володимир Зеленський був кандидатом, і потім, коли я працював заступником керівника офісу президента. Практично щодня ми спілкувалися. А який Андрій Богдан начальник? От дайте йому характеристику. Ну, я думаю, що основною рисою Богдана є те, що людина делегує повноваження, але й жорстко контролює. Я згоден з тим, що один із політиків назвав Богдана людину, яка мислить масштабно. Це дійсно так. Дуже важливо в Андрієві є те, що він дуже український і дуже патріотичний. Людина, яка готова віддати все, що в нього є, заради батьківщини. І, власне, він має дуже хороше стратегічне бачення. Я думаю, що мало людей в країні, які можуть так широко стратегічно дивитися в майбутнє. Він жорсткий, це правда. До цього треба звикати, але коли ти до цього звикнеш, то вже навіть не помічаєш того, наскільки він жорстким може бути. А в чому проявляється його жорсткість?
В тому, що він достатньо прямо і відверто запитує із тебе, що ти мав зробити, що ти не зробив. І досить прямо вимагає від тебе робити те, що ти повинен робити. Не шукаючи якихось, точніше, не розмовляючи дипломатичною мовою, а, власне, безпосередньо і досить чітко висловлюючи те, що він хоче почути. Ну, не є таємницею, що ви з Андрієм Богданом не лише в професійних стосунках, ви в стосунках дружніх знаходитеся вже, напевно, що скільки років ви товаришуєте? Ми знайомі з 2007 року, коли Андрій почав працювати в Міністерстві юстиції. Я працював тоді в Міністерстві юстиції. З того часу так складалася доля, коли навіть наші професійні шляхи розходилися, то ми продовжували спілкуватися. За весь цей період, яка була ситуація, коли ви бачили Андрія Богдана в найбільш емоційному стані? Що це була за ситуація? Можете пригадати? Найбільш емоційний стан? Мені здається, що самі найбільш такі пікові емоції були після того, коли переміг Володимир Зеленський. Це, мабуть, було 20 травня. Інавгурація, коли Володимир Зеленський, власне, став уже президентом і коли відкрилися можливості для того, щоб змінювати країну. Мабуть, такий найбільший час захоплення був. Це ви про плюс кажете, а якщо казати про мінус, найбільш стресова ситуація і що в цій ситуації він робив? Ну, я не можу сказати, що стреси вибивають Андрія якось із колії, що він з цими стресами не справляється. Він може досить емоційно реагувати на те, що є які певні речі, які йому не подобаються, він про це одразу ж і відверто каже. Але говорити, що стреси вганяють Андрія в депресію, чи що він стає якимось навіженим, я би такого не сказав би. Він досить врівноважена, спокійна людина насправді. Ось зараз навіть почали шуткувати в соцмережах, що, як виявилося, є два такі везунчики в Україні. Це Андрій Богдан і Олексій Гончарук, найбільші, котрі, здавалося, пішли у відставку, все погано в них, а як виявилося, для них все добре, тому що зараз в країні реально почалася така ситуація, такий жах. Так, у зв'язку з коронавірусом в першу чергу, що ці люди, для них, напевно, що так, на краще, що вони зараз не в цьому всьому, і вони не мають нести відповідальність саме за цей період. Скажіть, який настрій зараз у Андрія Богдана? Що він каже з цього приводу? Андрій, мабуть, не зовсім правильно говорити мені Андрій, але він досить серйозно переживає за країну. А що він каже, щоб він робив? Ми про це з ним не говорили. Ось як генпрокурор, я вже так більше переходжу до нашої теми, да, безпосередньої розмови. Ви як генпрокурор отримували зарплатню близько 5 000 доларів в місяць. Це близько, якщо там по курсу, плюс-мінус. Як ви вважаєте, чи достатньо такої зарплатні в Україні, в великій країні, для того, щоб людина на такій високій посаді була максимально професійною і максимально незалежною. Тому що до такої людини приходять дуже багато людей, які би хотіли дати хабара не на 5 тисяч, а на сотні тисяч доларів. Тому, можливо, треба більші зарплати зробити? І це рівень зарплати, він ніколи не був стримуючим чинником. Звісно, що коли зарплата не відповідає взагалі якимось елементарним вимогам до такого рівня посад, то тоді спокуса значно вища. Тоді людина змушена шукати додаткові засоби для заробітку. Але коли людина отримує достатньо хорошу зарплату для країни, 5 тисяч доларів чи євро, то повірте, що спокуси значно більші, і така зарплата ніколи нікого не втримає від того, щоб, грубо кажучи, взяти хабар чи продати якусь справу. І, власне, наші дослідження, які ми робили раніше, теж показували, що високий рівень зарплат ніколи не був стримуючим чинником у корупції. Вам хабара пропонували як генпрокурору? Ні. Жодного разу.
Навіть якось... Ну, мабуть, це і хорошо, тому що люди розуміли, що немає сенсу цього робити. В кулуарах ваші недоброзичливці, скажімо так, вони казали, що ви не лише товаришуєте з Андрієм Богданом, а що і він платить вам за платню в конверті, і коли ви працювали в ОП, і коли ви були генпрокурором. Так я хочу спитати, чи є це правдою, і якщо так, то скільки був розмір цієї зарплатні? Ні, це дурниці, тут немає про що говорити. Скажіть, будь ласка, найголовніше, нещодавно, зовсім нещодавно ви ще були генпрокурором, вас звільнили. Хто стоїть за вашим звільненням і хто лобіював це звільнення? Тому що я впевнена, що ви знаєте, і, можливо, зараз вже прийшов час сказати про це. Справа в тому, що тут співпали інтереси багатьох людей, і починаючи із тих, хто, можливо, хотів посісти мою посаду, і з тих, хто посів посаду Андрія Богдана, скажімо так, ну і плюс людей, які делегували раніше своїх прокурорів, наприклад, органи прокуратури, яких ми почали звільняти, а ми звільнили досить багато людей, які є недоброчесними чи нефаховими в органах прокуратури. І я думаю, що крім того, було багато людей, яких називають олігархами, і які відчули, що коли офіс генерального прокурора разом із НАБУ може працювати ефективно, то ми можемо становити загрозу. Ну і плюс наклався ще чинник політичний, коли потрібно було принести когось в жертву заради певного рейтингу. Власне, сукупність таких ознак, обставин, вона призвела до моєї відставки. Ну, дивіться, це все якби така красива політична відповідь, і я б сказав, політкоректна відповідь. Але ж ми з вами говоримо зараз конкретно, щодо вашої відставки призвели дії конкретних людей. Якщо переводити з політичного на людську мову, з політичної на людську, ви сказали, що в принципі співпали інтереси або за цим стояли там ті, хто потім прийшов на місце Андрія Богдана. Тобто я можу робити висновок, що за вашою відставкою стояв Андрій Єрмак, нинішній голова ОП? Ну, бачите, я достатньо чітко і прямо відповів, не називаючи прізвища. А я хочу від вас прізвище. Ну, як кажуть, розумному досить. І той, хто почув, той зробить висновки. А коли ви казали про олігархів, кого ви мали на увазі? Ну, дивіться, зокрема, ми почали працювати щодо деяких банків, в тому числі великих банків, які держава змушена націоналізувати. І, власне, колишні власники таких банків і влаштовували атаки як проти мене, так і проти директора НАБУ. Згадайте, нещодавно фургон великий, який стояв напроти НАБУ із дискредитуючими написами щодо ситника директора НАБУ. Тобто ці акції постійно тривали, але врешті-решт закінчилися тим, що вдалося прийняти таке рішення. Тобто ви зараз кажете про те, що Ігор Коломойський був причетний до вашої відставки? Я не говорю саме за Ігоря Коломойського, а мова йде про те, що таких людей, яких можна назвати олігархами, їх було декілька, і вони всі були зацікавлені в тому, щоб мене замінити на цій посаді. А чия людина зараз, якщо так вже такий термін використовувати, новий генпрокурор? Хороше запитання. Я думаю, що в першу чергу вона своя, сама для себе. Але питання в тому, наскільки вона буде незалежною, ми побачимо найближчі кілька днів і по першим же ж рішенням. А хто її лобіював? Давайте я по-іншому сформулюю. Хто її лобіював? Хто її привів в команду? Володимир Зеленський, оскільки вона з'явилася теж достатньо давно в обоймі. Це був Руслан Стефанчук, з яким вони достатньо близько знайомі, достатньо давно. А хто лобіював, не важко сказати, чому президент прийняв саме таке рішення і, власне, чому призначили її. Я думаю, що це далеко не найкраще. Напередодні вашого звільнення, скажіть, чи була у вас якась бесіда з президентом? Ні. Ні до звільнення, ні вже після. Тобто він вам нічого не сказав
І ви теж з ним не зв'язалися, щоб якось прокомунікувати? Ні, я з ним не зв'язувався, я не запитував ні про причини, ні про мотиви такого рішення. В принципі, він мені це зробив публічно, пояснивши причини, чому саме так відбувається. Власне, на цьому була вичерпана комунікація між моїм президентом. Ну, в смс-переписці, яку зафільмували журналісти, в день вашого звільнення було, ви переписувалися з радницею Олексія Гончарука, ви писали, що Вова дав команду мене увольняти. Тобто ви знаєте, що це була команда президента? Така інформація в мене була. А вона зараз підтвердилася? Ну, очевидно, ми ж бачимо і по списку тих людей, які підписалися під постановою про скликання позачергової сесії, коли розглядалося питання про висловлення мені недовіри, потім по результатам голосування. Ну і дивіться, коли фракція за тиждень і ще до того обговорює кандидатуру нового генпрокурора, ще до висловлення мені недовіри, до моєї відставки за участі президента, ну, це ж символічно, це щось означає. Володимир Зеленський публічно, коли коментував вашу відставку, він сказав, що ви не показали результат. Скажіть, а якого результата хотів від вас президент? Із того, що він також публічно комунікував, мова йшла про так званий запит на справедливість, про те, що люди, які є посадовцями, які були причетні до корупційних діянь, повинні були бути притягнутими до відповідальності. Але тут треба сказати, що, власне, притягнути до відповідальності топ-посадовців – це мандат НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І все, що ми могли робити, лише допомагати їм. І ми це робили. Багато справ, які були закриті, наприклад, щодо того ж самого Бахматюка, нам вдалося знайти, тому що їх ви закривали, дробили на декілька епізодів і розсилали по різним органам досудового розслідування. Ми їх знайшли, ми знову розпочали це розслідування, передали їх до НАБУ. І врешті-решт НАБУ змогло показати тут певний результат. Тобто ці справи були, ми не могли показати результат щодо топ-посадовців, оскільки це не наші повноваження. Для цього спеціально створили два органи, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і антикорупційне бюро, і ми не маємо можливості, чи не мали можливості втручатися в їхню роботу. А про яких топ-посадовців йде мова? Давайте перерахуємо. Ну, із тих, щодо кого активізувалася робота, коли я прийшов на цю посаду. Мова йшла, наприклад, про колишнього заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони, щодо якого було, знову ж таки, активізовано розслідування, і якому було оголошено про підозру. Наразі ця справа, наскільки я знаю, практично готова для того, щоб бути переданою до суду. Маєте на увазі Гладковського? Так, саме так. Крім того, було активізовано розслідування і відкрито нові розслідування щодо колишнього голови Комітету національної безпеки і оборони. І зараз ці розслідування теж активно рухаються через детективів антикорупційного бюро. Ці розслідування, власне, теж були розпочаті нами. За нашу інформацію, очевидно, що так швидко не можна було їх довести до певного процесуального результату, але це теж не з нашої вини. Оскільки, як я говорив, Національне антикорупційне бюро і спеціалізована прокуратура відповідальні за їхні розслідування. Крім того, були дві операції, які пов'язані з розкриттям схем крупної операції на митниці. Це, наприклад, одна пов'язана з Альбєріним, а друга була пов'язана з контрабандою на Чернівецькій митниці, і там було оголошено про підозру керівника Чернівецької облради, і також деяким особам, які підозрюються в причетності до організації схем з контрабандою, власне, в Чернівецькому регіоні. Таких справ було досить багато. І в ті самі оборонці, подивіться сайт Офісу Генерального прокурора, кожного тижня в нас були повідомлення або про арешти, або про притягнення до відповідальності людей, які причетні до злочинів у сфері оборони, національної безпеки. І загалом та сама справа Катерини Гандзюк, наприклад, яка фактично була заведена в тупік, нам вдалося її активізувати, і ми маємо теж достатньо хороший прогрес. Мені здається, що незабаром Україна може дізнатися про імена замовників цього вбивства. Ви ці прізвища знаєте? Ну, ми поки що ж не можемо про них говорити публічно, оскільки це може вплинути на результати слідства.
Дивіться, ви зараз фактично кажете про те, що генпрокурор в Україні посада, яка не має повноважень, на які розраховує суспільство, більше то на які розраховує президент. А як так може бути? Для того, щоб ефективно здійснювати боротьбу з корупцією, було створено спеціалізовані органи, спеціалізовану прокуратуру, а також антикорупційне бюро. Щодо спеціалізованої прокуратури, генеральний прокурор має дуже обмежені повноваження. Він його не може ні звільнити, ні притягнути до дисциплінарної відповідальності, ніяким чином вплинути на провадження, які є у спеціалізованій прокуратурі. Власне, це є гарантією незалежності спеціалізованої прокуратури. Так само щодо Національного антикорупційного бюро, лише спеціалізований антикорупційний прокурор та його підпорядковані йому прокурори можуть впливати на провадження, які є в цих органах. Що робили ми і що залежало від нас, ті справи, які були закриті до нас, ми їх відкривали і ці справи повертали до Національного антикорупційного бюро разом із доказами, з тими матеріалами, які були в цих справах, які давали можливість їм активізувати розслідування або розпочати нові. Ну, ось в постанові Верховної Ради про ваше звільнення, там було саме написано про причини звільнення, те, що ви не розслідували, генпрокурор, не розслідували справу Гладковського, якого ви вже зараз згадували, справу Садового Андрія, справу Бурізми і так далі. Ну, я такі найгучніші зараз називаю. Тобто не розслідували, і ми бачимо, що в принципі результатів як таких немає. Ось дивіться, от я частина суспільства, так, громадянського українського суспільства. Я хочу бачити результати і якісь, ну, або суд каже, дивіться, ось прізвище такого-то, він звинувачується в тому-то, винен або не винен. Якщо винен, пішов за грати, такий-то термін. Цього ж немає нічого, розумієте? Давайте повернемося знову ж таки, Гладковський. Повноваження щодо розслідування корупційних злочинів, до яких може бути причетний Гладковський, належить до антикорупційного бюро і до спеціалізованої прокуратури. Я, як генеральний прокурор, я не міг і не мав повноважень по закону впливати на ці розслідування. Така сама ситуація з Альпєріним, і оскільки в цій схемі були також задіяні високопосадовці митниці, теж повноваження щодо розслідування належало до антикорупційного бюро і спеціалізованої прокуратури. Знову ж таки, генеральний прокурор не мав права і не міг впливати на хід розслідування. Садовий – та сама історія, спеціалізований антикорупційний прокурор і антикорупційне бюро. Знову ж таки, не повноваження генерального прокурора і Офісу генерального прокурора. Справа Бурізми, ну, ми досліджували цю справу і, чесно кажучи, мої прокурори доповідали, що там немає жодних якихось доказів, які могли досвідчити, наприклад, про причетність того самого Байдена до тих чи інших злочинів. Відповідно, після аудиту цієї справи ми теж передали до Національного антикорупційного бюро, оскільки там могли бути причетні високопосадовці. Власне, те, що стосується високопосадовців, не є мандатом, і більш того, законом заборонено Генеральній прокуратурі, Генеральному прокурору втручатися в ці справи. Це мандат Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої прокуратури. Тобто, власне, ті претензії, які пред'являлися мені в постанові про відставку, вони повинні були пред'являтися зовсім іншим людям, а не мені. Дивіться, ось ви сказали, що реально там президент Зеленський дав команду на вашу відставку, і ця команда пішла до слуг народу, які мали проголосувати за вашу відставку. Але та ж Галина Янченко, навіть в інтерв'ю, розказувала про те, що серед депутатів не було солідарної позиції, не було команди натискати на кнопочки зелені за вашу відставку. Що депутати вагалися і багато хто не хотів вас звільняти серед «Слуги народу» в тому числі. Але саме те, що ви не захотіли відповідати на питання депутатів, тому що за процедурою ви ваш виступ, так? Потім ви відповідаєте на запитання різних фракцій депутатів, і потім вони голосують недовіра чи довіра. Але ви розвернулися і пішли, ви не захотіли відповідати. І це було так сприйнято депутатами, ну, як образа навіть. Чому ви не захотіли відповідати на питання? Були ті, на які ви боялися відповісти, чи що? Ну, дивіться, за один день до того я був в парламенті, і всі депутати мали можливість задати всі запитання, які вони хотіли. І в парламенті, хто хотів, запитання мені задав, я відповів на всі.
До того, буквально за тиждень чи за два, я був на правоохоронному комітеті. Так само півтори чи дві години відповідав на всі запитання, які мали депутати. Тобто все, що мене хотіли запитати народні депутати, вони всі знали відповідь наперед. Але я вже говорив, що рішення фактично було прийнято за тиждень до цього засідання Верховної Ради на фракції обговорюється кандидатура нового генерального прокурора, то очевидно, що нікого не цікавили відповіді мої на запитання народних депутатів. Це все було зрежисовано. Відповідно, розіслані темники депутатам «Слуги народу», яким чином пояснювати, що нібито в них демократія, і от, власне, такий грубий жест з моєї сторони спричинив до того, що їхня така нестійка психіка була зруйнована, вони вирішили нажати на зелену кнопочку. Це, здається, не отримав жодної критики. Пане Руслане, але навіщо ви дали їм цей привід? Тому що ви ж законник, ви юрист, ви знаєте, що є процедура. Було занадто багато чи достатньо в них і до. Всі ж прийшли з готовим рішенням до цього. Тому це насправді це зовсім не був привід брати участь в тому спектаклі, який вони зрежисували до того, і який вони хотіли розіграти за моєю участю. Цьому не було жодного сенсу. Добре, ви коли виступ свій мали тоді з трибуни Верховної Ради, ви в кінці зазначили, що ви йдете, щоб повернутися. Я хочу вас спитати, коли ви плануєте повертатися і на яку посаду ви плануєте повертатися? Ну, щонайменше, треба дочекатися завершення карантину і цих жорстких заходів щодо ізоляції та самоізоляції. Поки що ми плануємо із колегами створити певну експертну платформу, оскільки в Україні досить мало експертних центрів, які би могли б розробляти пропозиції щодо реформ, щодо зміни політики державної, і вже потім рухатися на основі там певних пропозицій, можливо, це можуть бути якісь інші політичні проекти. Поки що в мене немає чіткої відповіді, на яку посаду і коли саме, але такі плани. Ось ви кажете про платформу, на якій ви будете збирати якісь експертні думки якихось експертів, так, щоб виробляти якісь стратегії, я правильно розумію? Так. А що це буде саме, в якому напрямку ви будете рухатись і кого ви будете залучати? Ну, оскільки я все своє життя працював у сфері, яка пов'язана з судовою реформою, з антикорупцією, і з реформою органів кримінальної юстиції, власне, це те, де я себе вважаю експертом, і де би ми хотіли би напрацьовувати отакі стратегії і пропозиції для уряду, для президента, для парламенту, яким чином можна змінювати країну. А ми би хотіли би об'єднати на нашій експертній платформі тих людей, які мають практичний досвід, які пройшли певні етапи у реформі, які є дійсно кращими країні експертами. Зокрема, тих людей, які брали участь у реформуванні органів прокуратури, тих, які мають такий досвід за кордоном, і в нас вже зараз є підтримка і міжнародних організацій, і певних іноземних країн, які, можливо, сподіваюся, що ми зможемо запропонувати якісні продукти. Хто туди буде входити? Назвіть, будь ласка. Ну, я поки що не хотів би говорити про прізвища. Ми зараз на етапі створення такої платформи. Думаю, що найближчим часом, якщо ще завершиться карантин, ми презентуємо цю організацію, цю платформу, і всі дізнаються про них. А на які гроші буде функціонувати ця платформа? Це якісь міжнародні гранти хтось буде давати? Можуть бути різні джерела. Це може бути і підтримка як від самих громадян, оскільки ми хотіли би бути організацією, яку підтримують і люди, які відчувають потребу в країні, в реформі в країні. То ми би хотіли би залучати пожертви від фізичних осіб. Це можуть бути пожертви від бізнесу, бізнес теж потребує реформ. Це може бути і підтримка з боку правних організацій, очевидно. Дивіться, ну, повертаючись до справ, кримінальних справ, можливих, чи тих, що вже є, очевидно, що найголовніше з точки зору передвиборчих лозунгів команди президента Зеленського був як фігурант п'ятий президент України Петро Порошенко. І всі пам'ятають, а з приходом весни всі згадують, один з найголовніших лозунгів «Весна прийде, саджати будемо», але
нічого немає. І це дуже логічно, що народ питає, так що ж буде чи не буде? Будуть саджати і кого? Я хочу вас питати, чи не було це головною претензією саме Петро Порошенко до вас з боку президента Зеленського? З боку президента ні, ми про це говорили. Але я чув такі досить дивні заяви від фракції «Слуги народу» про те, що я не підписав проєкт підозри п'ятому президентові, то це стало останньою краплею народних депутатів і підставою для того, щоб оголосити мені про недовіру. А з президентом ми про це не говорили. Я не знаю, що системники прийшли з якоїсь організації, які депутати підказали так говорити. Можливо, це їхня власна ініціатива. Просто навіть член вашої команди, нардеп від «Слуги народу» Макс Бужанський, він публічно в Верховній Раді тоді ж в день вашого звільнення заявляв, що ви є людиною Петра Порошенка. Ну, почнемо з того, що Бужанський не член нашої команди. Бужанський член, він знає, як по іншій команді. І... депутат від «Слуги народу». Але це не означає, що він є членом там якоїсь нашої команди. Незрозуміло, чия команда тут є нашою. Говорити про те, що я є людиною Порошенка, ну, мені здається, це не витримує жодної критики. Всі пам'ятають нашу риторику протягом передвиборчої кампанії. Всі пам'ятають те, що коли я працював в НАЗК, власне, я пішов з Національного агентства з питань запобігання корупції через те, що адміністрація президента Порошенка на той час втручалася в роботу цього антикорупційного органу і не давала можливості працювати йому незалежно і професійно. І я про це теж публічно говорив. Але ж є факт, ви дійсно не підписали підозру президенту, екс-президенту Петру Порошенку, те, що нардепи вам закидали. Так, цей факт є, і, в принципі, кожен юрист, хто хотів ознайомитися з цим документом, він мав можливість це зробити, прокоментувати, власне, зробити свої висновки. Ну, те, що було запропоновано підписати, це насправді юридичний треш, який не витримує жодної критики. Очевидно, що там мій підпис міг бути так само підставою для кримінального переслідування в майбутньому. Очевидно, що тому, що документ був, по-перше, необґрунтований, і, по-друге, він був незаконний. Тобто те, в чому звинувачували п'ятого президента, воно не мало під собою достатніх підстав, не було жодних доказів, які підтверджували ці дії. Ну і, власне, юридична кваліфікація, вона була фантастичною, яка в цих діях не можна було звинуватити президента на той час. Власне, тому кожен юрист, який поважає свій підпис і своє ім'я, він би не мав би жодної можливості підписати такі документи. А ви зараз кажете... Сьогодні є новий генеральний прокурор, власне, яка була, можливо, співавтором цього прекрасного документа, яка вже майже тиждень генеральний прокурор, вона може прекрасно підписати цей документ. І тепер це саме питання можна, член її команди, Макс Бужанський, може прямо адресувати Ірині Валентинівні і запитати, чому вона не підписала підозру Порошенкові, яку вона ж готувала, ДБР. Так, а чого так було не професійно, не грамотно виписана ця підозра, скажіть, будь ласка, хто винен у цьому? Я думаю, це питання треба задавати фахівцям з Державного бюро розслідувань, слідчим, які готували цей документ, а також керівникам цього органу, які відповідали за якість цього документа. От, власне, той, хто готував документ в ДБР, зараз його очолює Генеральну прокуратуру чи Офіс Генерального прокурора, тому маємо всі можливості підписати або поправити цей проєкт підозри. А ваш прогноз, пані Венедиктова, підпише цю підозру чи ні? Ну, я не астролог, і тут я, чесно кажучи, не можу передбачити. Ну, як ви думаєте? Я думаю, що вона готова підписати все, що завгодно, про що її попросять ті, хто повів її на цю посаду. Дивіться, от ви зараз кажете про те, я розумію вас, про те, що
через те, що було недосконало виписана підозра з точки зору процесуально-юридичних норм, ви не могли підписати підозру Петру Порошенку, наприклад, тому що це було би порушенням закону. Але ж, якщо проводити паралелі, то те, що вам закидали, коли ви, ну, ви як лобіювали, так, те, що були відпущені з тюрми екс-беркутівців, п'ять екс-беркутівців, яких звинувачували в розстрілі Небесної Сотні 20 лютого 2014 року. І тоді, з точки зору якраз процесуально-юридичних норм, юристи казали, що це було порушення, і що ви і ваша команда тоді порушили ці норми. Ну, ці заяви є елементом політичної боротьби, і якби КПК не дозволяв би тоді звільнити чи змінити міру запобіжного заходу цим п'яти особам, то суд би цього не зробив. Але суд із посиланням на кримінально-процесуальний кодекс, власне, змінив тоді запобіжні заходи цим людям, і ці рішення набули законну силу, вони ж не скасовані теж. Тобто вони пройшли судовий контроль, і чим підтверджено і законність, і обґрунтованість. А про обґрунтованість ми ще ж повинні додати, що, власне, завдяки цьому рішенню, яке було підготовлено в тому числі за участі президента, з'явилася можливість забрати багатьох наших військових, які були в колоні. Ось, якщо казати про ваші підписи, ви півроку були генпрокурором України. Чи думаєте ви, чи допускаєте ви те, що пройде якийсь час і вас почнуть переслідувати або створювати якісь справи, кримінальні справи, саме через ваші якісь підписи? Чи є якісь вузькі місця в вашій діяльності? Як ви самі думаєте? Дивіться, я працював багато років в органах державної влади. Я бачив, як через підписи відкривали кримінальні провадження, притягували людей до відповідальності і більш того, навіть засуджували людей. Ця ситуація з тої категорії, що достатньо має бути тільки людина, а стаття для неї знайдеться. І тому за умови, коли органи кримінальної юстиції в нас ще до кінця реформовані, коли керівництво цих органів не є незалежне, і коли судова система також не реформована, у нас може бути все, що завгодно. Будь-яка. Ви не виключаєте? Абсолютно. Чи правда, що коли ви стали членом НАЗК, вас на цю посаду лобіював Олександр Данілюк, з яким ви теж товаришуєте? Це не можна назвати, що він мене лобіював, оскільки позитивно про мене говорили не лише експертне середовище чи міжнародні експерти. Мене достатньо довго і багато знали і мою біографію і доту. Я, власне, був одним із людей, які створили ідею створення такого антикорупційного. Тому не можна сказати, що мене Данилюк лобіював. Просто один із тих, хто мене підтримував. Він вас пропонував на цю посаду, так? Я сам запропонував свою кандидатуру. Чому? Я подав свої документи, мене Данилюк пропонував. Була конкурсна процедура, досить складна, теж досить неоднозначна. Вона супроводжувалась конфліктами, намаганнями маніпулювати, не допустити мене до того, щоб я був обраний членом НАЗК. Але врешті-решт закінчилось так, що через тиск міжнародної спільноти тоді вдалося владу переконати не втручатися в процес відбору членів НАЗК. Злі язики кажуть, що це сталося, ви стали членом НАЗК не через тиск міжнародної спільноти, а через те, що ви пообіцяли президенту Порошенкові тоді лояльність. Але потім посварилися і пішли з посади. Ні, це теж дурниці. Я президента Порошенка бачив перший раз через декілька місяців після того, коли було сформовано НАЗК і проводилося засідання Ради з питань антикорупційної політики. Це було буквально постискання і декілька фраз, коли президент привітав мене з тим, що почало роботу агентство. Це, власне, все. Чи правда, що ви допомагали зробити високими зарплати членам НАЗК
Знову ж таки, тому що Олександр Данілюк – ваш товариш, і він тоді займав посаду, на якій міг це зробити. Справа в тому, що зарплати членів НАЗК не залежали від Данилюка чи офісу, чи адміністрації президента. Це залежало від Кабінету міністрів, тоді Данилюк був ще заступник глави адміністрації президента, а рішення щодо зарплат приймалися ще до того, коли Данилюк прийшов у Міністерство фінансів. Тобто він фактично не впливав на ці процеси. Ну і зарплати, насправді, членів НАЗК, вони не є настільки високі, зарплати зараз представників інших правоохоронних органів. Ну там премії просто високі теж виписували. Що стосувалось премій, це був механізм, який на той момент був фактично єдиним для того, щоб підтягнути рівень заробітних плат членів НАЗК хоча б до рівня правоохоронних. У 2016-му, якщо я не помиляюся, ви хотіли стати, очолити НАЗК, стати головою НАЗК, але не склалося. Чому не склалося? Ну, насправді, в мене такої амбіції не було, щоб очолити цей орган. Я не знаю, це просто така інформація. Ходили чутки в кулуарах, що ви готуєтесь очолити НАЗК тоді? Я чесно скажу, що, мабуть, таких чуток і не було, оскільки були кулуарні домовленості між БПП і Народним фронтом про те, що головою НАЗК буде Карчак обрано, а заступником буде обрано представника від БПП. І, власне, мене, навіть якби я дуже хотів, би такі амбіції мав, у мене не було жодних шансів за тих умов стати керівником НАЗК. Я порахувала, що приблизно з 2003 року, так чи інакше, ви займаєтеся антикорупційною діяльністю в Україні. Ви так чи інакше боретесь з корупціонерами в Україні. Скажіть, будь ласка, от якщо перерахувати найяскравіші ваші кейси за всі ці 17 років, що вдалося зробити саме вам, от те, що ви пишаєтеся, якщо так, 1, 2, 3, 4? Дивіться, практично все антикорупційне законодавство, яке є в країні, воно створено або мною особисто, або за моєю активною участі. І, наприклад, і самі закони про запобігання корупції, про створення НАЗК, закон про створення Національного антикорупційного бюро, закон про створення системи електронного декларування і, власне, запровадження електронного реєстру декларацій для чиновників. Я так само брав участь і в створенні антикорупційних стратегій, які всі були прийняті, і, власне, скільки за останнім часом не займаюся антикорупцією, нової стратегії теж немає. Законодавство, яке стосувалося цивільної конфіскації, законопроект, наприклад, щодо заочного засудження, першим був прийнятий у 2014 році, тоді, коли я працював в Міністерстві юстиції. Можливо, це не пов'язано з корупцією, але це теж те, що було створено за нашою участю. Власне, я більшу частину свого часу займався законодавством і створення законодавчих рамок для того, щоб боротися з злочинністю і з корупцією. Ви знаєте, я вам зараз задам болюче дуже питання для мене особисто, тому що з моменту Революції Гідності у нас в країні з'явилося 4 чи 5 нових органів по боротьбі з корупцією. Великих, класних, красивих. І особисто я дуже вітала це. Я на всіх ефірах казала, ось зараз, нарешті, у нас все піде як треба, тому що один з найбільших запитів суспільства, і тоді, коли ми всі виходили на Майдан, і зараз, це те, що всі перед законом мають бути рівні. Це те, що якщо ти крадеш мільйони, ти маєш сидіти не в кріслі міністра чи в кріслі нардепа, а ти маєш сидіти у тюрмі, а не як зараз, якщо ти на клумбі десь квіти рвеш, ось тебе за це можуть посадити. Але якщо ти крадеш з бюджету мільйони – ні. І ви знаєте, було потрачено дуже багато коштів за весь цей час на ці антикорупційні органи. Ними займалися і там зараз займаються професійні люди начебто. Але результатів для мене, як для представника суспільства – немає, нуль. Тому що ось ми бачимо якийсь кейс. Ось спіймали корупціонера, ну, начебто. Показали на камери журналістам, ми це теж показали, що дивіться, перше, друге, третє, він в цьому може бути замішаний.
І потім що? Як результат? Він сидить не в камері, а ця людина виходить і або продовжує свою діяльність, або за кордон виїжджає. І в суспільство посилається такий сигнал, що ось дивіться, просто можна, там, не знаю, вкрасти стільки-то, просто поділитися цим вкраденим і вкрасти йти далі в таких же масштабах. Ви розумієте, що це розчарування, воно коштує дуже дорого. І чи відчуваєте ви відповідальність теж за те, що так відбувається? Тому що ви зараз самі сказали, що ви створювали все це. Дивіться, я розумію, про що ви говорите, скільки дійсно там останні декілька років створено антикорупційну інфраструктуру. Але з іншого боку, очевидно, що ця антикорупційна інфраструктура не може давати починати давати серйозний результат із самого першого дня там від свого створення. Для цього потрібен певний час. Друге, що є ключовим, мабуть, це потрібна політична воля. Адже коли ці антикорупційні органи створювали, то зробили все для того, щоб вони не працювали ефективно. Те саме агентство з питань запобігання корупції таким чином створили, щоб повністю його контролювати. Адміністрація президента на той час мала свого так званого куратора, який повністю керував цим агентством. Яким чином воно могло впливати реально на ситуацію з запобіганням корупції? Як воно могло перевіряти чесно і чи професійно декларації чиновників, в тому числі високопосадовців? Що стосується НАБУ і САП, то фактично з самого початку їх створення, як тільки відбулося затримання перших декількох високопосадовців, наприклад, того самого Мартиненка, потім екс-керівника Державної фіскальної служби, потім була справа з рюкзаками Авакова. І після цього всі зрозуміли, що НАБУ становить реальну загрозу і що можуть бути посадки топ-чиновників. Після цього почалася боротьба всієї державної машини не за те, щоб підтримати НАБУ, а й самим антикорупційним бюро. Врешті-решт минулого року ми відчули можливість і з'явилася політична воля для того, щоб показати певний результат. Але знову ж таки є певна інерція і антикорупційні органи лише почали напрацьовувати нові справи. Багато справ зараз передано до антикорупційного суду. Якби зараз антикорупційний суд найближчим часом міг би декілька високопосадовців засудити, ми б побачили перший конкретний результат. Я думаю, що не вистачає буквально декількох місяців, коли ми зможемо побачити реальний результат роботи всієї антикорупційної інфраструктури. Подивіться, там хоча б з десяток взяти самих актуальних справ, які є сьогодні в антикорупційному суді. Це і один із мерів одного з найбільших міст України. Це і колишні керівники органів виконавчої влади, і впливові народні депутати. Тобто залишається фактично справа за останньою стадією. Ну, ви розумієте, що одна справа, один якийсь гучний учасник процесу. Ось жодного немає жодної людини, яка би сиділа. Ось за всі ці роки, ви кажете, мало часу. Ну де мало часу? Щоб розслідувати, достатньо місяця, два, три, чотири, але роки йдуть. Для того, щоб розслідувати, далеко не завжди достатньо місяця, двох, трьох і чотирьох. Оскільки справи, які стосуються корупції, багато в чому пов'язані із складними фінансовими операціями, насправді їх розслідувати дуже непросто. І це займає досить тривалий період часу. Тому не можна взяти і за місяць розслідувати складну корупційну справу і посадити до в'язниці. Роки? Це не повинно бути роками. Тривати, я з вами згоден, але ця процедура повинна займати певний період часу для того, щоб потім цих же людей не звільнили в залі суду, щоб вони не отримали виправдувальний вирок. Чому найголовніша проблема? Я думаю, що питання в політичній волі. Політичної волі не було до того, до приходу Володимира Зеленського до влади. Після приходу Володимира Зеленського така політична воля з'явилася, але ж кажу, існує певна інерція і потрібно трохи часу для того, щоб система почала показувати результат. А ви про це особисто? Це посадовці. Ви про це особисто казали Володимиру Зеленському, про політичну волю? Ну, в нас не було сенсу говорити з ним про політичну волю, оскільки це якість, яка була в ньому з самого початку, і я сподіваюся, що вона залишається і досі.
Я пояснюю, чому система не може так швидко давати результати, хоча я так само з вами згоден, що в певних кейсах можна було показати значно більшу динаміку і значно кращі результати. Гучна історія, яка вже трапилася тоді, коли ви були генпрокурором, я маю на увазі прослушку кабінету Олексія Гончарука, тодішнього прем'єр-міністра і, до речі, теж вашого, в принципі, товариша, так? Можна так казати. Ви тоді заявляли, що це справа державного рівня і державного значення. І справа честі – це розслідувати і дуже швидко. А чи є результати? Хто прослуховував тоді кабінет Гончарука? Так, Служба безпеки розслідує це кримінальне провадження, і коли ми з ними спілкувалися, вони показували докази, які можуть свідчити про тих осіб, хто був причетний до цього прослуховування, в тому числі і декілька народних депутатів. Оскільки Служба безпеки наразі не завершила розслідування, я теж не можу говорити публічно про це, для того, щоб не розкривати деталі і для того, щоб не вплинути негативно на хід розслідування. А народні депутати з якої фракції? Давайте хоча б це скажемо. Ну, на жаль, власне, з тієї фракції Бужанський називає свою команду. Слуга народу. У нас найбільше, одне зі звинувачень, яким зараз там кидаються один в одного політики, це є те, що хтось, ось ти там, агент Кремля. Вас звинувачували не в тому, що ви агент Кремля, а навпаки, в тому, що ви агент впливу Заходу, агент впливу Америки. Скажіть, будь ласка, чи є ви агентом впливу Америки і саме про що ваші недоброзичливість казали, що ви є агентом впливу американської програми «Виклики тисячоліття»? Ну, «Виклики тисячоліття», по-моєму, програма закінчилась більше, ніж 10 років. Це був 2005-2006 роки, про це вже всі забули. Ну, насправді, якщо говорити про мене як про агента західного впливу, то, можливо, так, оскільки я є прихильником західних демократичних цінностей. Я, власне, хотів би, щоб наша країна прийняла ці демократичні цінності, і ми жили за тими правилами, за якими жили країни із усталеними демократією. Ходили чутки, що у вас є декілька паспортів, крім українського, французький, американський і навіть ізраїльський. Це знову ж таки чутки і це дурниці. Я ніколи не змінював громадянство і не маю жодного іншого громадянства, крім українського. І не буде. Від вашого імені, коли ви були генпрокурором, Джокер, це такий пранкер Джокер, так, в Телеграмі, переписувався з декількома народними депутатами зі «Слуги народу». А потім ви казали, що він вам писав і просив пробачення за те, що використовував ваше прізвище. Скажіть, ви після цього вже знаєте, хто такий Джокер? Ні, не знаю. Але це дійсно було так. Він вибачався, писав отця про те, що він використовував моє ім'я. Мені насправді дуже жаль, що народні депутати такі легковірні, так легко повелися на такі пранки. А ви з ним вступили в переписку? Ні. Нічого не відповіли? Ні. Чого? А для чого? Очевидно, що це гра, яка би не дала би мені нічого, ніякої нової інформації. Скажіть, які ваші політичні амбіції найвищі? Тому що ви молодий, у вас вже багато досвіду, ви маєте своє бачення, ви працювали з багатьма в багатьох командах, але коли працюєш у команді, то маєш підкорюватися і під когось підлаштовуватися. Можливо, треба на наступних президентських перегонах вступити в ці перегони і спробувати себе в ролі президента України? Знаєте, я думаю, що мова не у посадах, в якихось політичних амбіціях, а в можливості впливати на життя країни, на те, щоб мати можливість зробити
ті реформи, які будуть корисні для людей, які будуть на роки наперед. І, власне, це можна робити, навіть не займаючись високих посад. І тут, мені здається, ми якраз, до речі, схожі з Андрієм Богданом, який так само не прагне державних посад, але він дуже хотів, щоб Україна змінилася. Тому ми будемо думати, яким чином, на якій платформі змінювати країну, а посади це не буде. Ну, я так розумію, що Андрій Богдан, хоча б він, увійде в цю вашу платформу, яку ви будете створювати. Ну, ми вже говорили, що Андрій, власне, не та людина, яка прагне якихось посад чи формальних статусів. Він може допомагати, можливо, допомагати своїм стратегічним баченням, порадами, але ми поки що не говорили про це, про те, що це буде якась гарна експертна платформа. І за нашою спільною з ним участю. А Олексій Гончарук буде входити до цієї платформи? Ну, я би хотів би з ними працювати разом. Мені здається, що ця людина величезний потенціал. А ви були разом з президентом Зеленським у його поїздці у Францію і зустрічалися з президентом Макроном. Скажіть, які у вас від нього враження? Від президента Зеленського чи Макрона? Зараз від Макрона. Ну, мені здається, що це справжній європейський лідер і людина, яка могла б, яка переросла власне масштаби своєї країни, яка могла б бути яка є світовим лідером. Розмова була досить цікавою, і я би сказав, що дуже дружелюбною зі сторони Макрона. Він прекрасний спеціаліст, він дуже добре спілкується і дуже хорошо висловлює свою думку з простими доступними словами. Я людина, яка не дуже добре знає французьку мову, але, в принципі, більшість із того, що президент говорив, я мав можливість зрозуміти. А яке у нього ставлення до президента Зеленського? І от ви ж спостерігали, напевне, що зустріч потім в нормандському форматі. І ви порівнювали, ось як Макрон спілкується з Путіним, як він спілкується з Зеленським? Ну, я не був учасником уже перемовин нормандського формату, я не мав можливості бути там, власне, на полях цих зустрічей. Але зустріч, яка була тоді, в квітні, здається, минулого року, як я вже говорив, вона була достатньо дружелюбною, і треба сказати, що Макрон першим з світових лідерів, який повірив у те, що Володимир Зеленський може бути президентом, новим президентом України, який вже тоді говорив з ним фактично як з майбутнім президентом, не з кандидатом. Їм комфортно один з одним? Вони однією мовою спілкуються? Ну, мені важко про це говорити, оскільки я не є президентом, я не є настільки близьким як до Макрона, так і до Володимира Зеленського. Я хотіла згадати ще про одну гучну справу, а це справа про гроші, які оточення президента Януковича виводило з України. Там мова йде про дуже великі суми. Скажіть, будь ласка, на якій стадії ця справа? Є чи були і чи є результати по ній? За півроку вашої діяльності що ви встигли з'ясувати? Таких справ насправді дуже багато. І одне з проваджень, про яке можна зараз вже говорити, це гроші одного із народних депутатів, який був наближений до так званої сім'ї, які могли втратити ми на початку вересня через те, що одне з проваджень було закрито, власне, щодо такої особи. І завдяки співпраці з латвійськими колегами вдалося арештувати ці кошти чи зберегти накладені арешти Латвії. І відповідно Україна має можливість зараз ці кошти повернути до України. Так само накладено арешт на кошти одного з колишніх керівників, здається, Національного банку. І згодом ця людина була першим віце-прем'єр-міністром в уряді. Теж завдяки нашій співпраці з закордонними колегами на ці гроші накладено арешт. Так само зберігаються поки що арешти і в Швейцарії, в деяких інших країнах щодо таких коштів. І таких розслідувань вже говорю багато, відповідно, розслідування продовжується. Але знову ж таки треба сказати, що по більшості з тих справ компетентним органом є Національне антикорупційне бюро, оскільки
ці особи є високопосадовцями відповідно до Кримінального процесуального кодексу. Лише НАБУ має можливість розслідувати такі справи, а спеціалізована антикорупційна прокуратура здійснювати процесуальне керівництво. А яка там сума? Про які гроші йде мова, якщо скласти всі ці справи? У мене немає зараз таких цифр перед собою. Ну, деякі провадження, про які я говорив, мова йшла про 30 мільйонів, здається, доларів, а інше провадження, здається, 50 мільйонів доларів. Це ті, які арештовані нашими іноземними колегами. Так, і таких справ багато насправді, тому якщо скласти все потрохи, то може бути достатньо велика сума. Про кого ви казали? Народний депутат, перша справа, це хто? Ну, я би не хотів би озвучувати це ім'я в голос, оскільки це теж може погано вплинути на результати розслідування. Це народний депутат з фракції партії регіонів? Так. Екс. Він зараз теж у парламенті чи ні? Ні, він зараз в розшуку. А голова Нацбанку це хто? Ну, так само, не хотів би говорити про це зараз. Але він у розшуку? Теж в розшуку, ці люди знаходяться також і в санкційному списку. Хто за всі роки української незалежності, на вашу думку, був найкращим генпрокурором? Хороше запитання. Я сподіваюся, що найкращим генпрокурором буде хтось із наступників. Чому ви не стали найкращим генпрокурором? Ну, відповідь на це запитання дадуть, знову ж таки, наші наступники. Може, і став. О, навіть так. Ну, принаймні, мені здається, що ми були, не говорю про себе, а про нашу команду, першими, хто насправді почав масштабну і реальну реформу органів прокуратури. Ми почали цю реформу із голови, із верхнього рівня. І мені здається, що якщо цю реформу закінчити, дасть екологічне завершення, то це дуже серйозно вплине згодом на функціонування кримінальної юстиції. Система правоохоронних органів стане значно ефективнішою. Пане Руслане, у кожного генпрокурора, який приходив на посаду, у нього було одне чи декілька справ честі, які він називав. Ось ти береш якусь гучну справу і ти маєш її довести до кінця. Яка у вас справа честі чи декілька справ? Ну, мені здається, це не зовсім правильно знаходити одну чи дві справи, яку називати справою честі. Таких може бути достатньо багато. І, наприклад, ті, про які турбувало суспільство, справи тієї саме Катерини Гандзюк чи Павла Шеремета, ті речі, які треба було б довести до логічного завершення, причому якомога швидше. Але справи, які з одного боку нібито не мають таку велику суспільного резонансу, але вони теж дуже важливі. Наприклад, справи пов'язані з банками, які довели до банкрутства. Там величезні збитки заподіяні були державі, а насправді це мільярди гривень, які держава має можливість повернути. Ми лише протягом останніх декількох місяців розслідували більше десятка таких кримінальних проваджень, щодо більш ніж десятка банків, і люди будуть притягнуті до відповідальності, накладені арешти на кошти, які потім держава може повернути. Тобто це ніби той справи, які не дуже резонансні, але для країни вони досить важливі. Ну, дивіться, ви назвали і Гандзюк, і Шеремета, але ж не розслідували за 6 місяців, які ви були на посаді, ці справи. Не названі замовники вбивства, на жаль. Так, але треба сказати, що коли ми прийшли, то справа, яка, наприклад, щодо Катерини Гандзюк, вона була заведена в той самий підвік, я вже про це говорив. І залишалося, і зараз залишається всього-навсього 17 днів для того, щоб завершити це розслідування. Це дуже мало в процесуальному плані, тому ми були змушені шукати інші процесуальні механізми, яким чином, знову ж таки, йти до тих осіб, яких можна знайти, можна назвати замовниками. Крім того, саме за нашої участі, тут про участь тільки фактично прокурора, змогли встановити місце знаходження Левіна, людина, яка є однією з ключових функцій, може бути однією з ключових функцій
прослідується цю провадження і вдалося так само швидко організувати екстрадицію. Тому що екстрадиція буває триває роками, нам вдалося за півтора місяці фактично. Наразі він в Україні і є можливості для того, щоб швидко розкрити цю справу. Крім того, подивіться, що було в Херсоні раніше. Велика кількість злочинних групувань, які теж вдалося власне приборкати, завдяки спецоперації, яка проводилася за організацією Офісу Генерального прокурора декілька місяців тому. Генпрокурори, вони такі трошки специфічні люди, і про те, які в побуті і в роботі генпрокурори, ходять легенди. Ну, в Україні так точно. Скажіть, коли ви прийшли на посаду, що вас найбільше здивувало в стилі життя ваших попередників? Які правила вам дісталися від ваших попередників? І що ви прийняли, а що ні? Ну, чесно кажучи, з того, що мені дісталося, найбільше емоційне враження на мене справив цей кабінет генерального прокурора. Фактично це цілий комплекс кабінетів. І мені було працювати досить некомфортно, той стиль, в якому це все було збудовано. Ну, але в кінці кінців це не саме визначальне в роботі генерального прокурора. А чому? Що саме некомфортно? Ну, власне, той стиль, в якому було цей кабінет створено. Важкі дерев'яні стіни, власне, мало світла, і от такий досить важкий стиль, який постійно тисне на психіку, на мозок. А хто робив цей ремонт? Це було зроблено в 2012-2013 роках за Віктора Пшонки. Пшонка. Ваша дружина живе у Страсбурзі і працює у Страсбурзі у Європейському суді з прав людини. При цьому у вас з нею троє дітей, три сина. Я хочу спитати, як мама теж трьох дітей, трьох доньок, як вона встигає суміщати і дітей, і роботу? Чи вона зараз у декретній відпустці, чи, можливо, няні вам допомагають? Ні, вона працює, і насправді це дуже важко. Зараз ми з нею разом на карантині, так званому, з трьома маленькими дітьми, і працювати фактично неможливо вдома з трьома дітьми. Їй дуже важко, і я їй вдячний за те, що вона дала можливість, власне, жертвуючи собою, дала можливість працювати на тих посадах, на яких я. А нам допомагали дійсно наші мами, особливо мати моєї дружини, яка практично весь час перебуває тут, і справді дуже багато тих повсякденних турбот на свої плечі. Тобто, коли ви працювали в Україні на посаді, ваша дружина теж працювала, а просто допомагала мама? Так. І вона з трьома справлялася? Так, уявіть собі, це насправді дуже і дуже непросто. Троє я в шоці. Надзвичайно активних, і це дійсно потребує дуже багатьох зусиль. Ви знаєте, я зараз вам хочу запропонувати інтерактив такий, так? Тому що ви завжди декларували, що ви європейська і відкрита людина, на відміну від інших ваших попередників на цій посаді. Ви зараз знаходитеся у Франції під Страсбургом у вашому будинку, про який СМІ дуже-дуже багато писали, про те, як ви його купували, за скільки, дивилися там ваші декларації, порівнювали. І ми ось згадували Віктора Пшонку, який, завдяки якому в Україні навіть з'явився такий вислів «Пшонка стайл». Це коли багатство, розкіш суміщається з абсолютним несмаком. Так? Я зараз вам хочу запропонувати, тому що ми по скайпу, показати, як у вас в домі дизайнерські рішення, які використовуються, і чи є у вас «Пшонка стайл». Ну, дивіться, можемо показати, це дитяча кімната, власне, де була єдина можливість для того, щоб заховатися від трьох активних дітей. І, власне, ніякого такого дизайнерського, як ви бачите, чи дизайнерських рішень тут немає. А чия це кімната? Кого з хлопців? Чи усіх трьох? Всіх трьох, оскільки діти ще маленькі, 3, 5 і 7 років,
Вони поки що в одній кімнаті живуть. Ну, я нас... бачу ліжечка двох, третього. Третє саме маленьке, то, власне, воно тут, я не знаю, чи видно. Так. Це ліжечко із мішкою, це, власне, ліжечко наймолодшого. Ну, власне, так воно і виглядає. Дитяча кімната колишнього генерального прокурора. По-європейськи. Насправді дуже скромно, і я, на відміну, можливо, від інших чиновників, ніколи не літав бізнес-класом, і дуже часто, а мені доводилось дуже часто літати сюди до сім'ї, я завжди літав економ-класом, а було у костах, наскільки, насправді, це не дуже дешево. Було також. Скільки разів на тиждень чи на місяць ви літали до сім'ї? Бо це так дуже складно. Насправді так. Я літав десь двічі на місяць, намагався бути з сім'єю. Що два тижні. Колись вони приїжджали до нас в Україну на певний час на відпустки чи на канікули, але в основному я прилітав до них. І це що так, ви? Поїздки п'ятницю вечором, наприклад, або в суботу зранку сюди і в неділю ввечері вже назад. Діти українською говорять? Вони говорять вдома виключно українською, це їхня материнська мова. І крім того, вони всі говорять французькою, зрозуміло, що старший володіє також починає розмовляти англійською і німецькою, оскільки вони в школі викладають німецькою. А діти розуміють уже, хто їх батько, яку посаду він займав в Україні, яка він людина? Так, я можу сказати за старшого, якому 7 років, який в школі розповідав своїм однокласникам, ким, власне, я є. Їм було страшно? Не знаю реакції дітей, думаю, що вони не відчувають такого страху перед генеральним прокурором тут у Франції, який це може викликати страх в нас в Україні. Трошки інші ж традиції. Тут зараз не бояться прокурорів. Не бояться? В Україні теж люди не боялися прокурорів, щоб, власне, прокурор не був тією людиною, яка викликала страх як у бізнеса, так і у звичайних громадян. Що ми почали робити? На карантині зараз ви дітям казки на ніч розповідаєте? Казки на ніч ні, але вдень ми читаємо книжки, і тут без цього не можна обійтися, оскільки дуже багато вільного часу. І, власне, діти можуть звести з розуму, особливо такі активні, якщо їх не організувати. Що ви робите? Я намагаюся працювати, відповідно комунікую із своїми колегами в Україні. Багато часу займають діти, дійсно, я їм читаю книжки. Займаємося якимось, намагаємося займатися спортом з ними разом. Так що, так і проводимо час. А у вас кабінет є окремий, де можна працювати? Ну, от я... Певним часом його орендую в своїх дітей. Я зрозуміла. Того окремо немає. Пане Руслане, я вам дякую за це інтерв'ю. Я дякую вам за те, що цікавитеся долею колишнього генерального прокурора. Всім здоров'я. Дякую. І вам теж. І успіхів вам. Нам взаємо. Дякую.